доброго вечора. В ефірі телевізії новини Миколаївщини. В студії для вас працює Катерина Балєєва. Далі коротко про головні теми випуску. День довкілля у Миколаєві відзначили спортивними змаганнями та збором сміття. В центрі міста відбувся Миколаїв Байкер Фест. На зліт мотоциклістів приїхали понад 300 байкерів. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Солдата строкової служби, який втік з військової частини у Волинській області, знайдено. Про це розповів речник головного управління Нацполіції Волині Віктор Гомоль. За його словами, при військовому була зброя, з якою він втік – автомат та набої. Сьогодні після опівночі наряд групи реагування патрульної поліції Турійського відділу поліції спільно із патрулем військової служби правопорядку затримали військовослужбовця військової частини міста Володимир-Волинський, котрий 16 квітня самовільно, маючи при собі автомат із набоями, покинув військову частину. Нагадаю, що тоді на території області одразу ж було введено спецоперацію «Сирена». Завдяки оперативно-пошуковим заходам поліцейських військовослужбовця затримали у селі Тул. Личів Турійського району. Він перебував у цивільному одязі. При ньому правоохоронці вилучили сумку, в якій знаходилася зброя, з якою він залишив військову частину. Автомат АКС із набоями. За словами речника Волинської поліції Віктора Гомоля, тривають слідчі дії. Із правопорушником співпрацюють військова прокуратура та працівники Державного бюро розслідувань. Призвали Артема Григоренка у Братському районі Миколаївської області. Ігор Амелін, військовий комісар Братського району, говорить, хлопець мав позитивні характеристики та збирався служити і далі вже за контрактом. Ніяких скарг, нічого, все було добре. Тим більше він... В кінці березня приїжджав у відпустку, збирав документи, збирався оформляти особову справу для військової служби на контракті оформлятися. Це і підтверджували у ході бесіди, ми ночі з мамою спілкувалися, потім днем працювали в сільській раді. І спілкувалися з друзями, з сусідами, хлопці, які з ним общалися, коли він приїжджав у відпустку, то всі підтверджують, що він мав намір залишитись на військовій службі за контрактом. Нагадаю, у Волинській області у вівторок, 16 квітня, під час несення строкової служби з поста зник 18-річний військовослужбовець. При собі хлопець мав автомат, набої та штик-ніж. Сьогодні на фестиваль «Миколаїв Байкер Фест» з'їхалися понад 300 мотоциклістів Південного регіону. До 16-ї на Соборній площі для гостів заходу проводили розважальну програму. Заїздом колони мотоциклістів у Миколаєві розконсервували байкерський сезон 2019. Підготовка до фестивалю тривала 9 днів, говорить співорганізатор заходу Володимир Алексеєв. У нас в Миколаєві це називається розконсервація. У нас у Миколаєві це називається розконсервування, і ми вирішили до цієї традиційної події «Миколаїв Байкер Фест» зробити не просто заїзд, а зробити фудкор, концерти, здрайв, мототаксі, конкурси, армреслінг. Тобто, щоб був не просто пробіг, а дійсно хороший міський захід. На фестиваль приїхали понад 300 учасників. Цьогоріч на мотоциклах центру міста їздили також гості фестивалю з Херсонщини та Одещини. Анатолій Сідой каже, приїхав з Одеси, не припускає подібні зльоти. Йому 65, а мотоциклами чоловік захоплюється ще з юних років. Взагалі з мотоциклами дружу з 16 років. Взагалі з мотоциклами товаришую з 16 років, а з цим вже 4 роки. Цей мотоцикл вже багато проїхав. Це і південь Турції, це пів Європи. Байкери кажуть, такий зліт є приводом перш за все для спілкування та знайомства однодумців. Миколаєвець Костянтин Котик розповідає, він байкер та музикант. Їздить на подібні збори до різних регіонів країни. Говорить про мототусовку у Миколаєві. У нас достатньо велика спільнота мотоциклістів і з кожним роком вона збільшується.
Ми завжди раді збиратись, і не лише на свята відкриття сезону. В принципі, у нас збори відбуваються щосуботи. Щосуботи якісь спільні покатушки. Більша частина учасників фестивалю була з Миколаєва. Серед них і Павло Іваненко. Чоловік говорив про культуру водіїв двоколісного транспорту. Раніше літ 5 дійсно років 5-7 тому я і сам катався містом. Були певні проблеми з ГАІ стосовно Адміральської та шуму, особливо вночі на прямотоках. Зараз не знаю, як решта, але мені це вже стало не цікаво. Мені цікавіше виїхати в інше місце, щоб побачити щось цікаве, кілометрів за 300-400. Та не лише чоловіки кермують байками. В повсякденному житті Луїза Юсупова – співачка. За кермом з 2005 року. Мотоцикл, каже, її пристрасть. Розповідає, як його підкорити. Якщо володієш технікою, то вага мотоцикла не має ніякого значення. Мотоцикл тебе везе, а не ти везеш мотоцикл. Тому треба освоювати техніку, тренуватись частіше, і буде все окей. Після повернення мотоциклістів в супроводі патрулів поліції з заїзду розпочалась концертна програма. Діяли фотозони, всі охочі фотографувались на фоні вподобаних байків. Миколаєву це потрібно, тому що Миколаїв доволі інертне місто, а таке дійство, таке свято, така кількість мотоциклів – це враження, це нові, мабуть, ідеї, це зустрічі, це здорово. Враженнями від фестивалю ділиться також Катерина Логінова, що випадково на нього потрапила з сином. Син тут поряд займається на гітарі. Вийшли, а тут все таке цікаве, такий рух, багато позитивних людей, всі посміхаються, всі задоволені. І аж адреналін через цей звук, через ці сигнали дуже сподобалось. Традиційно мотофестиваль в Миколаєві відбувається двічі на рік – навесні та восени під закриття сезону. Миколаїв Байкер Фест до 16-ї години супроводжувався виступами місцевих рок-гуртів. Катерина Балієва, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини. День довкілля у Миколаєві відзначили спортивними змаганнями та плогінгом – збором сміття на швидкість. Ми відзначаємо День довкілля, а також День Європи. І цими стартами ми заохочуємо дітей до легкої атлетики. Ці старти називаються «Веселі старти» за програмою «Дитяча легка атлетика». Урочисте шикування, гімн України, спільна розминка. Початок змагань. Внимание! Марш! Сім команд змагались у трьох видах естафет, потім отримали рукавички та сміттєві пакети. Прибирали територію парку «Перемога». У світі це вже поширений захід, екологічні просто суботники – це вже не дуже цікаво. Цікаво, але не, ну, більш дорослим людям. А якщо діти, вони їм цікаво побігати, повидикувати, але ж з користю до довкілля – це є плогінг, це є і змагання, і збирання мусора, і веселе проведення часу з друзями. На збір сміття виділили 20 хвилин. Після повернення команд відбулася церемонія нагородження. На другому місці. Тренер команди переможців Анна Мельник каже, взимку теж змагались. Втім, зараз їх рівень виріс. Мої емоції зашкалюють, тому що сама я спортсменка. Мої емоції зашкалюють, тому що я сама спортсменка. Переживала одне, але вже у тренерській діяльності я почала зовсім інші емоції відчувати. Адже тут переживаєш за кожного, не лише за себе. Вкладаєш у них душу, серце. Десятирічна Марія Федоренко говорить, збирати сміття на швидкість цікавіше, ніж просто прибирати. Мені подобалось, тому що... Мені сподобалось, тому що кричали «туди біжімо», «ні, туди біжімо», то праворуч, то ліворуч, то назад. Володимир Козіч мріє стати олімпійським чемпіоном з легкої атлетики. Але й тут було весело. Мені сподобалося збирати мусор. Я думаю, що це дуже класне заняття, тому що наше місце буде частіше. Ми
так будемо більше допомагати природі і наш город буде процвітати. Всі учасники змагань отримали солодкі подарунки від організаторів, а переможці – медалі та дипломи. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому наш випуск завершено. Гарних вам вихідних!